Погода в Україні найближчими днями буде мокра із опадами, але тепла. Як повідомляють синоптики, у деяких регіонах буде снігопад або невеликий дощ, тоді як стовпчик термометра в день підніматиметься до плюс 15 градусів. В Укргідрометцентрі зазначають, що в Україні піде невеликий дощ та мокрий сніг на більшості територій, за винятком південної частини та центральних областей. Вночі стовпчик термометра покаже від 4 до 3 морозу, а в день повітря прогріється до 7-14 градусів тепла. 9 березня на заході і півночі України пройде мокрий сніг і дощ. На інших територіях, крім півдня, очікується невеликий дощ. Нічна температура повітря буде від 2 тепла до 3 морозу. Денна становитиме від 1 до 6 тепла. На Закарпатті та в більшості центральних областей прогнозується від 7 до 12. У південних і східних областях вночі від 3 до 8. А в день від плюс 11 до плюс 16 градусів. За словами синоптиків, в Україні 10 березня потеплішає аж до плюс 15 градусів. Згідно з попередніми прогнозами, березень в Україні буде з потеплінням, особливо в південній частині, центральних і східних областях. Синоптики припускають, що у березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.